У Другій світовій війні брали участь 617 левківців. З них 322 загинуло, 608 нагороджено орденами і медалями. В пам'ять про всіх тих, хто віддав своє життя у боротьбі з нацизмом, у 1957 році жителями села встановлено обеліск. Цього року поруч із ним з'явився новий пам'ятник на честь загиблих героїв антитерористичної операції на сході країни. Це три наші найкращі воїни, які віддали своє життя за честь і незалежність нашої країни. Це Книж Олександр Олександрович, це Шевченко Олексій Володимирович, це Шахрай Олександр Васильович. Наша Левківська громада вирішила відзначити цей їх подвиг, установивши пам'ятник за кошти сільської ради. У мене багато друзів. Одні допомогли камнем, фірма «Лабрадоріт» спеціально підібрала хороший камінь, мельник Ніколай Петрович, от. Далі Марінчук Іван Володимирович, накладки поробив, художників підібрали. Тобто багато людей спільно, значить, зробили, ну, як могли, так зробили. По крайній мірі, старалися, щоб було це красиво і добре. 53 левківців стали учасниками антитерористичної операції. Всі вони за самовіддане служіння українському народові удостоєні різних нагород. А танкісту 92-ї окремої механізованої бригади Василю Божку за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності держави, присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Учасники мітингу дякували левківській землі, що вона виховала таких синів України. Низькі уклін, шана і слава тим, хто сьогодні на сході України захищає територіальну цілісність нашої держави, її незалежність та суверенітет, не шкодуючи ні свого життя, ні свого здоров'я. На жаль, троє військовослужбовців загинули у зоні АТО, обороняючи незалежність нашої країни. Саме пам'ять про них і увічнено у камені. Втратила свого чоловіка Марія Книж. 2 роки пройшло після цієї трагедії, але, знаєте, я не змирилася з цим. Я просто навчилася з цим жити. Змиритися з втратою рідної людини – це дуже тяжко. Я дуже дякую своєму чоловіку за своїх дітей. У мене 2, які він залишив після себе. Я горжуся ними. Я їй пообіцяла, що я пам'ятаю, він міг дзвонив туди, ну, там, де стріляли вони, і каже, там, жончик на мене казав, так тримай оборону, а я там тримаю, а ти вдома тримаю. Я їй хочу сказати, що книжка, я зараз неї тримаю по твоїй загибелі. Я вірю, що він мене оберігає, що він мені ангел-хранитель, моїх дітей. Затих мітинг під час хвилини мовчання. Схилили голови учасники реквіуму від наймолодшого до найстаршого. Кожен пройнявся повагою до бійців і згадав усіх, хто загинув на воєнних фронтах. Хлопці, які віддали життя за наше село, за нашу батьківщину, які полягли в боях на сході України, ми повинні вшанувати їхню пам'ять, навіть цим пам'ятником. Це не тільки визначна подія в житті нашого села, в житті села Левкова, це визначна подія в житті нашого району. На честь загиблих героїв до підніжжя пам'ятника лягли квіти, а небо розірвав військовий салют, нагадавши, що на сході триває війна і відважні патріоти продовжують стояти на захисті рідної землі.